21 січня НАБУ спільно зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою затримали заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Василя Лозинського. Ніби при отриманні 400 тисяч доларів винагороди. Його підозрюють в отриманні неправомірної вигоди за сприяння укладанню договорів на закупівлю обладнання та техніки за завищеними цінами. До речі, за даними НАБУ, влітку Кабмін виділив трохи більше 1,5 мільярда гривень, зокрема, і на закупівлю генераторів. Як встановило слідство, низка посадових осіб вирішили привласнити частину державних коштів і з групою посередників вступили у змову та забезпечили укладання договорів про закупівлю за завищеною на майже 280 мільйонів гривень вартістю з наперед визначеними підприємцями. І таких історій безліч. І це на тлі того, що ці генератори потрібні були об'єктам критичних інфраструктур взимку, коли всі бігали. Було, пані Марія, це коли ми замерзали, абсолютно, коли не було світла, і у вас відключали. А як так вийшло, що ці люди не думали про те, що це рано чи пізно викриється? Це ж не просто десь там, ну це на такі речі, про які точно всі дізнаються. І на такому рівні. Ми вертаємось до того, що ми весь ефір у вас повторюємо. Що це системна проблема, і вона має бути викорінена через вигнання з посад і притягнення жорстко до кримінальної відповідальності самих топ-корупціонерів, але і систему треба змінювати, щоб система далі не залишалася така, яка дозволяє стільки корупції. То як тільки ставши заступником міністра або міністром, все, ти не підзвітний, що хочеш, ти і виробляєш. Це ненормально. І повторюсь, тим більше під час дії воєнного стану. І подивимось, до речі, от ви згадали прізвище Лозинський. Uh-huh. А де вирок щодо нього, щодо його спільників? Ми чекаємо на вироки. А то затримали, як знаєте, спортивна риболовля. Знову повторюся, затримали, відпустили. До речі, стосовно де вирок? Ми бачимо гучне затримання обов'язково в пресі, про всі про це говорять і пишуть. Так? Ми бачимо пачки грошей, які розкладені на дивані, чи в банках, чи в мішках. В банках в прямому сенсі слова. Так. Але потім якось це сходить кудись, і ми в результаті не знаємо, що відповідно сталося в результаті. До речі, а що там зі справою екс-голови «Нафтогазу» Андрія Коболєва? Так само, і не тільки зі справою. То багато грошей виведених, багато нерухомості. От ми зараз в парламенті, навіть створена ТСК, тимчасова слідча комісія, по тому, як розбазарилося, розкрадалось майно громадян України за кордоном. Там теж наші чиновники примудрялися все життя красти. І в тому числі є одна схема, де і цей нафтогазівець колишній підозрюється. Насправді, щодо нього теж немає ані вироку, нічого. Дорогі адвокати відмазали, він знов не притягне до відповідальності. Але я вважаю, що закон має діяти жорстко, що ніяких застав, ніяких уникнень відповідальності бути не може. Тим більше, повторюю, що під час воєнного стану цілком можливо таку систему запровадити, щоб потім вона існувала.